Скажіть, пожалуйста, ви оце тільки що через дорогу так переходили. Це безпечно чи ні? Звісно. Отак, як ви переходили. Поза межами пішохідного переходу. Через 6 поліз, полос. Діло в тому, що я собі цього не дозволяю. Можете мені вірити, можете ні. Обійдіть місце роботи і перейдіть правильно. З вас особисте зобов'язання так більше не робити. Ви вже дожились до сивих волос. Повинні розуміти, що це траса, це дорога, це об'єкт підвищеної небезпеки. Вибачте, ми більше не будемо. Кожний місяць, я думаю, що, по кожним новостям показують, різні телеканали, статистику доводять, скільки людей гине на дорогах. За участі пішоходів ще більше. Вибачте нас, пожалуйста. Щоб це було останній раз. Ми з вами щодня перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Переходимо дорогу – ми пішоходи. Рухаємося міським транспортом – пасажири. А якщо маємо власний транспорт, то зачасту стаємо водіями. Для виконання цих ролей ми повинні знати правила дорожнього руху України. Та коли мова йде про пішоходів, на жаль, маємо невтішну картину. Досить часто пішоходи, перетинаючи вулицю, користуються правилом – пішохід завжди має рацію, порушуючи правила дорожнього руху і створюючи аварійну ситуацію. Так, з початку року на території міста Суми сталося 27 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, з яких, на жаль, 5 з летальним наслідком. Основна причина таких автопригод – перехід проїзної частини не встановленому для цього місці. Патрульні систематично проводять роботу з пішоходами, вкотре нагадуючи про необхідність неухильно дотримуватись правил дорожнього руху України. Важливо пішоходам розуміти, що їхня безпека в більшій мірі залежить від них самих.